номер 14. Вибачаємося, якщо десь кожну правильно назвали. Можливо, помилка під час зараз удар. Голодовський пробиває і від голкіпера м'яч потрапляє до сітки воріт. І рахунок стає 1-0 на користь. Башинський, номер 14. Вибачаємося, якщо десь кожну правильно назвали. Кидає на Кисляка. Володимир сам на сам. Голкіпер обігрує і забиває. Кисляк. Чудовий обіграш Володимира. Сам Володимир Кисляк грає на позиції. Віддає передачу на Кисляка, Кисляк на фугу, фуга забиває у нас. Прекрасна комбінація від Фієсти і Дмитро. Віддає на фугу, Дмитро з Кисляком виходить, віддає Лотовський помиляється, перехоплення, пробиває і забиває. Зараз Соломай Майназі прекрасно зіграв гравець, але... Лотовський з м'ячем. Перепомнюють Кисляка, Кисляк намагається розв'язати контакту. Віддає передачу на Лотовського, і Лотовський спокійно затягує м'яч до воріт. Тим паче фол від Гробецького проти Кисля. Гробецький з м'ячем. Перепомнюють Кисляка, Кисляк намагається розв'язати контакту. Лотовський прекрасно, йде в обіг, що обігрує, грався по сьомому дайбу, йде на Кисляка, Кисляк, передача на Борисевича, і Борисевич актор забиває, рахунок стає 5-1 на користь команди. Йде на Лотовський прекрасно, йде в обіг, що обігрує, грався по сьомому дайбу. Кутовий, але з м'ячем драгонський талісман пробиває фуга і забиває Дмитро. Поміж ніг гравцеві команди Соломайнаді. Ну що ж. Ну да, розіграли. Зупиняє прохід двох гравців з Солома Юнайтед. І тепер вже атака від Фієста. І Павленко забиває після передачі від Лотовського. Прекрасна комбінація, де рахунок стає 7-1. Ну що ж, Павленко зупиняє прохід двох гравців з Солома Юнайтед. І тепер вже атака. Майже до середини поля вийшов і допоміг своїй команді зараз захиститися. Олешко. Олешко йде в обіг, йде передача на Лотовського. Лотовський пробиває і забиває. Олександр прямісінько поміж ніг голкіпера пробивав і м'яч заходить до воріт. Ну що ж, 8-1. Майже до середини поля вийшов і допоміг своїй команді зараз захиститися. Олешко. Олешко йде в обіг,